Сьогодні з'явилося повідомлення, що сили оборони України звільнили місто Снігурівка. Подробиці далі. Миколаївські мисливці за шахідами показали свій спецавтомобіль та розказали про роботу. Щоб хлопцям було тепліше, діти з Нової Одеси за 2 дні назбирали понад 14 тисяч гривень та купили буржуйки для військових на передовій. Як маленькі волонтери передавали подарунок захисникам, розкажемо у випуску. 10 листопада з'явилося повідомлення, що Сили оборони України звільнили місто Снігурівка. Населений пункт був окупований російськими військами з 19 березня 2022 року. Військові розвідувального батальйону підтвердили звільнення міста, опублікувавши відеозвернення. Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава! Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі єдиного марафону прокоментував, що чекає на офіційне повідомлення щодо звільнення населеного пункту. Ми будемо чекати офіційних повідомлень Збройних сил. Від себе скажу, що на зараз влада, представники влади району вже, ну скажімо так, близько. Давайте, щоб не відкривати всі карти. Ми готуємо гуманітарну допомогу, фури з їжею, з тарлінками, з генераторами. Ми зараз зразу будемо відправляти допомогу людям, які були під окупацією. Тривалий час. Тому я теж хочу з вами всім поділитися, але повинен чекати офіційних підтверджень. Але я знаю, що все добре. Інформацію про те, що Снігурівка вільна від російської окупації, Суспільному підтвердили і місцеві жителі. Вчора ми побачили фотографію про те, що на нашій телевежі прапор український. Ми з сестрою чекали дзвінка від тата, він вчора їй зателефонував, і вона мені переказала про те, що, як він каже, росіяни втекли, причому тікали дуже швидко, кидали все, якщо там машина заглохла, то вони просто кидали машину і тікали пішки. Все місто у слідах від гусениць, ну, тобто танками тікали по всіх вулицях і там, де... і там, де не дуже гарна дорога, ну, тобто, сліди від гусениць, як він каже, що раніше вони думали, росіяни думали залишатися у Снігурівці, деякі заселялися в пусті хати, тобто, куди, звідки люди виїхали і залишили пусті хати, і от тато каже, що вони просто палили ці пусті хати, коли виїжджали. Заступник керівника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов на питання кореспондентів Суспільного відповів, що інформація щодо остаточного звільнення населеного пункту буде повідомлена в офіційних зведеннях Генерального штабу. Збройні сили України продовжують звільняти тимчасово окуповані території Миколаївської, Херсонської, Харківської та інших областей. Операція йде за нашим планом. Поступово ми так заходимо, звільняємо населені пункти. Щодо остаточного звільнення населених пунктів, тримання їх під контролем, проведення всіх заходів, що повинні бути виконані, про це вам буде повідомлено в офіційних зведеннях Генерального штабу. Збройні сили Російської Федерації минулої доби 9 листопада обстріляли Миколаїв з реактивних систем залпового вогню. Поранення отримала одна людина. Також протягом доби на Миколаївщині обстрілів зазнала громада, що розташована на лінії розмежування. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. 9 листопада близько 8:05 з реактивних систем залпового вогню «Смерч» російські військові обстріляли один із мікрорайонів Миколаєва. Осколкові поранення отримала одна людина. Також руйнувань зазнала хлібзавод, приватне підприємство та приватний сектор. Уламками та ударною хвилею у 25 приватних будинках пошкоджено дах. У Баштанському районі тривають обстріли території та прилеглих населених пунктів Березнегуватської громади, що розташовані на лінії розмежування. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється. У Первомайському та Вознесенському районах доба минула відносно спокійно.
Інформація про наслідки бойових дій у Миколаївському районі не надходила, зазначили в обласній військовій адміністрації. Обстановка в зоні відповідальності залишається напруженою, але контрольованою силами оборони. У Південно-Бузькому операційному районі противник веде перегрупування та здійснює заходи щодо часткового відведення військ на лівий берег Дніпра. Протягом минулої доби наші війська на стику Херсонщини і Миколаївщини посунули лінію фронту на 7 кілометрів, звільнили майже 260 квадратних кілометрів території та 12 населених пунктів. Втрати російських військ станом на 10 листопада. Особовий склад – близько 78 690 осіб. Танки – 2804 одиниці. Бойові броньовані машини – 5682 одиниці. 1805 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 205 засобів протиповітряної оборони. 278 літаків, 1499 безпілотних літальних апаратів, 260 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4242 одиниці. Спеціальна техніка – 159 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Обвинувачена у кримінальному проступку жителька Миколаєва вшосте не з'явилась до суду та буде оголошена у державний розшук. Обвинувачена за частиною першої статті 111 прим. 1 у колабораційній діяльності виїхала зі свого помешкання у травні. Суддя Заводського районного суду Миколаєва Жанна Павлова зачитала рапорт оперуповноваженого управління стратегічних розслідувань в Миколаївській області. Згідно з цим документом, офіційно обвинувачена кордони України не перетинала, але встановити її місце знаходження на даний час неможливо. Вжитими заходами публічного обвинувачення та суду на виконання заходів забезпечення встановлено, що Чернкова Ольга Григорівна фактично ухиляється від правосуддя, тому на підставі вищевикладеного я пропоную суду розглянути клопотання прокурора про зупинення вказаного кримінального провадження та оголошення державного розшуку. Суд ухвалив оголосити розшук Кривенкової Ольги Григорівни 6.06.76 року народження, кримінальне провадження щодо обвинувачення Кривенкової Ольги Григорівни зупинити до її розшуку, доручити розшук Миколаївському районному управлінню поліції, ГУНП Національної поліції Миколаївської області, контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора Шия. Ухвала скарження не підлягає, головуючий суддя Павлов. Цим прожектором бійці мобільної групи підсвічують небо, аби побачити ворожий дрон «Камікадзе». Його роздрукували на 3D-принтері. Щоб зручно було пулеметчику вести по ньому вогонь. От. Работає вона добре, як би, 500-400 метрів б'є. Перероблену під встановлення зброї автівку силам оборони передали миколаївці. Завдяки спареному кулемету, встановленому на машині, цій групі вдалося збити вже 4 ворожі дрони. Це, як би сказати, наймасовіші кулемети ПКТ, які стоять на багато бронєвої техніки, ну, яка розбита, їх знімають, і ось я ж говорю, так би скажемо, кулібіни наші миколаївські зробили такий там агрегат, спарили його і зробили ручне, як би, спускання. Тобто вони ж електричні спуск. Нам зробили ручне, доволі успішно. Конструкцію виконали в співпраці Сили оборони Миколаєва та цивільні. Дуже багато людей казали, що це неможливо переробити ПКТ з електроспуску на механіку, але це всі зробили. Для того, щоб це було зроблено, по-перше, для того, щоб упростити саму конструкцію, та вона була більш універсальною. Тобто, якщо ця машина вийде з ладу або прийде інша, наприклад, типу пікап, ми можемо саму установку переставити і вона буде функціонувати в повному обсязі. Мобільні екіпажі створені для боротьби з дронами «Камікадзе», які, починаючи з вересня, атакують Миколаїв та Миколаївщину. Ми постійно збільшуємо кількість, ми вибудовуємо власну стратегію. Миколаїв, на жаль, є одним з найбільш постраждалих та перших міст, по яким було застосовано цей вид озброєння, який є, в принципі, новим як і для нас, так і для тих, хто його застосовує. За словами Дмитра Плетенчука, в середньому сили оборони збивають 80% ворожих дронів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.
Слава Україні! Ми збираємо кошти на ЗСУ! Зупиняли перехожих, підходили до продавців та підприємців, розповідали вірш та отримували гроші. Пройде все, і війна ця мене, ми з тобою ще заспіваємо. Миколаєве, вігрю тобі, вігру цю не втрачаю ніколи. У перший день волонтерам вдалося зібрати 8 тисяч гривень, та на цьому не зупинились. Коло базара ми збирали, спочатку стояли, а потім в неділю зайшли ж, виходить, в сам базар і обійшли весь базар по магазинах, всюди заходили. Тим, хто давав гроші, дякували та взамін дарували синьо-жовті браслети, які напередодні плели власноруч із батьками. Загалом зібрали понад 14 тисяч гривень. 100 штук наплели, але вони розлетілися дуже швидко. Може, третина людей отримала браслети. Купувати буржуйки вирушили всі разом до місцевого будівельного магазину. Йде на касу, купляють буржуйки. Ми хочемо купити 3 буржуйки. Добре. Дивіться, 3 буржуйки у нас буде коштувати 13 800. У нас 6 тисяч і запасу. Гроші пораховано, товар придбано. Отримати буржуйки військові приїхали особисто, аби познайомитись із маленькими волонтерами. В знак подяки – поїздка на автівці бійців та примірка амуніції, шолома та бронежилета. Ну, розкажи, як ти себе відчуваєш у цьому всьому? Нормально, вес є. Броня така тяжола. Важливо відчувати підтримку від народу України, а від дітей надзвичайно приємно та цінно, говорить військовослужбовець Максим. Буржуйки на даний час гріють не тільки фізично, а й гріють душу, тому що ці буржуйки, ці діти, ця малеча вклала свою душу. Тому тепло дитячих душ – це дуже-дуже багато. Трудно підібрати слова. Це дуже-дуже багато, знаєте. Буржуйки – це дуже-дуже важливо. Такий збір діти у Новій Одесі організували вже вдруге. Все роблять під наглядом батьків. Купували вони портативну плитку і 2 газових балончика, і керосиновий обогрівач. На такі кошти тільки вони построїли на вулиці як блокпост собі маленький, там зупинялися, збирали. І це кожен день прибігали і казали, ми все зібрали кошти на ЗСУ. Щоб знайти підрозділ, якому необхідні засоби обігріву, батьки звернулись до волонтерки з Миколаєва Олени Бондаренко. Вони мені скинули відео, як діти це роблять. Це було настільки зворушливо, що як можна це таке пропустити? Треба брати і робити. Хлопці та дівчата і надалі планують продовжувати збирати гроші та допомагати військовим. Мають мотивацію. Щоб настала швидше перемога. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Слава Україні! Героям слава!